У вас вус відклеївся, а точніше вся борода. Класичний анекдотичний випадок поклав край кар'єрі кілера. Сталося це в Одесі. Правоохоронці патрулювали вулиці міста, коли саме помітили перехожого, в якого борода й відклеїлася. Дивного незнайомця затримали для з'ясування особи, а виявили в нього пістолети з набоями. Пізніше поліція з'ясувала, приїхав майстер камуфляжу із невизнаного Придністров'я і, між іншим, причетний до міжнародного бандитського угруповання. У поліції припускають, що кілер прибув до Одеси вбити місцевого підприємця.